У росіян відбулася органічна реакція. Вони чомусь здивовані, обурені і навіть трошечки налякані атакою на Москву та Підмосков'я. А що трапилось? Що це таке ми пишемо в соцмережах? Давайте почитаємо. Підготувала кілька скринів для вас. Ось дивіться. ППО спрацювало чутно вибухи. Я щось таке чула. Ой, пишуть там вибух на профсоюзній, далекувато, десь ближче. Жителі кажуть, був сильний вибух, потім два слабких. І ось з добрим ранком. І чи правильно все вони розуміють, перепитують у Москві? чи долетіло до Москви в будинок, а над Рубльовкою збили успішно. У них там своє ПВО, це те про що я казала. Бачите, конкуренція тут у росіян за ППО. Я у людини дуже серйозне питання, чому в Москві не увімкнули повітряну тривогу, її ж тестували. Ну дійсно, чому могли би увімкнути? І ще питання: от чому українці назву нас так? То не буду читати те, що там написано, б'ють по житловим будинкам. У чому сенс? Це ж тероризм в чистому вигляді. Та ви що скажіть це дітям, які просто у голосіївському районі під розбомбленим будинком, точніше з. Будинком, який постраждав наслідок падіння уламків від вашого безпілотника, просто обговорюють, як вони пережили ніч. Це не тероризм, це нормально, мабуть. тобто... Тероризм тільки те, що стосується будинків росіян, зрозуміло і дякуємо за такі коментарі. Шановні, нам дуже приємно читати, що ви нарешті зрозуміли, що таке війна, яку розв'язала Росія проти України. Нам нарешті приємно бачити усвідомлення принаймні в чатах, не на обличчях безпосередньо. Але все ж таки, але я ж кажу, бачите, виявляється, що то тероризм. Виявляється, що це Росія, те, що Росія робить, коли, наприклад, бомбить українські лікарні, як то було у Дніпрі, буквально позавчора. Це не тероризм, а от безпілотники над Москвою, так набагато набагато терористичніше.